Незабаром на дорогах нашого міста з'явиться новий сміттєвоз. Він дещо менших об'ємів в порівнянні з раніше закупленими одиницями техніки. Та саме головне, автомобіля таких габаритів нам і не вистачало. Нам ще трошки чого не вистачало. Меншої машини, тому що в нас різні вулиці. Є такі вулиці, де важко під'їхати до контейнера. І треба менша машина. І от ми собі зараз знайшли такі, ну, більш-менш невеликі, порівняно з іншими сміттєвозами, сміттєвоз, який бере 10 кубів, який може під'їхати, заїхати в різні точки, загрузити сміття. Новий сміттєвоз відрізняється не тільки габаритами, а й дизайном. Його точно буде видно здалеку. Вартість цієї одиниці техніки, зі слів заступника міського голови Леоніда Якубовського, 1 мільйон 850 тисяч гривень. Ось ті машини, які в нас є, вони трошки в іншому дизайні, це теж білоруського виробництва. Ну, тут зробили таку, класно, її добре видно, люди будуть бачити, тому що частина у нас йде збору сміття під бором, таким люди приїжджають, машина приїжджає, і люди викидають сміття в мішках. От буде добре видно. Є декілька таких садочків, що великі машини фізично не можуть зайти, на жаль. Тому от та машина теж буде використовуватися, в тому числі і для цього. На сьогодні в місті проводиться заміна сміттєвих контейнерів. Вже закуплено 50 таких одиниць. Кошти на ці потреби були передбачені в міському бюджеті. Прийняли таке рішення, що це все ж екологічно, що треба закупати ці контейнера. Ну, вони, по-перше, ті старі вже вони не витримують ніякої критики, а ці більше якісний вигляд мають і більше служать. Через це ми їх зараз практично міняємо по всьому місту. Тому воно якби в комплексі йде. З кожним роком кількість сміття зростає. Ну, це пов'язано з тим, що багато упаковок, там цих сервісних всього є. Ну і ми повинні так відповідати на ці виклики і шляхом закупки сміттєвозів, шляхом закупки контейнерів. Тенденція намітилась достатньо добра з тим, що ще трохи часу пройде. Я думаю, що місто наше буде гарно прибрано. Тому ще на сьогодні, на жаль, є критика, що невчасно всі контейнера забирають, там і сміття біля них є. Але я думаю, що з урахуванням те, що ми закупили таку техніку, яка в нас вже сьогодні є, ми будемо прибирати більш якісно наше місто.